Вітаю! Сьогодні у нас буде надскладне питання, просвітлене мною, наскільки можливо. Хто краще готує, Міліта чи Юра? Насправді це питання не є коректне взагалі ніяк. Поясню чому. По-перше, якщо ми беремо нові кавоварки, це не нові, тим не менше. Коли ми беремо нові кавоварки, вони з заводу якось налаштовані. І завод може налаштувати свої кавомолки в кавоварках для готування або максимально якісної кави, але при тому це буде забруднювати заварний блок, або для того, щоб кавоварка довше ходила. Отут і є запитання, бо ви ніколи не знаєте, як налаштована ваша кавомашина. З того, що я бачив, деякі моделі точно налаштовані на крупний помол для надійності. Це 81 серія, вони там взагалі однозначно. Тобто її треба, якщо ви хочете максимум смаку, докручувати. Але це зроблено для того, щоб новий заварний блок не отримував в собі багато кави. Бо він такий досить закритий, і якщо там будуть лишатись сліди кави, він буде вам портити смак. Це відступ. Тож, дивіться, от в тому є запитання, що коли ви дивитесь огляди різних оглядачів на нові кавомашини, там же нема ніякого змісту казати, що людина намагалася витиснути з кавоварки все, що тільки можливо. Ніхто ж не скаже, що вона розібрала кавомашину, накрутила кавомолку в мінімальне значення. Людина користується чимось то там, тобто тими налаштуваннями, які їй дав завод, і засипає якусь каву. От дивіться, тут наступне питання. Кава має різну хрупкість. Темне обсмаження має взагалі дуже сильну хрупкість, воно розсипається на мілкі шматочки. Тобто вам не треба для темного обсмаження ставити мілкий помол, це зерно само по собі розсипеться мілкими шматками. Для світлого обсмаження треба помол занижати, тобто зближувати жернова, щоб вони це в'язке зерно мололи меншими шматочками і у вас виходила кава. І, звісно, світле обсмаження смачніше. Тут ще один косяк. Ви ж не знаєте, для якого зерна налаштована ваша кавомашина, тобто і нова так точно. Тому такі тести мають багато різних відгуків. Тобто, і бувають люди, яким подобається і Philips кавомашини. Так, в них, допустим, є якесь зерна, яке підходить Philips. Тобто досить темнувате, воно розсипається мілкими шматочками, кава-машина його виварює досить гарно. І Philips з цим працює. Тут взагалі без питань. Якщо вам подобається Philips, чому б ні, користуйтесь. Philips Nivona розраховані на сучасні типу зерна, тобто більш на світле посмаження. Але знову ж таки, завод зі старту не дозволяє вам оцінити весь потенціал кавомашини, бо це буде знижувати ресурс. Це справедливо як для Юра, так і для Нівони. В Нівони це знищить дренажний клапан і заварний блок, якщо він буде себе кавою забруднювати постійно, хана всім. А в Юра це тому, що тут велика гарантія. Тобто тут все ж 5 років гарантії, і якщо ви будете ставити мілкий помол, це не буде там 5 років, не протягне той заварник так, просто технічно. Тобто, якщо ви витиснете максимум своєї кавоварки, ви позбудетеся ресурсу. Але в Юра він колосальний, в Нівони, вже які є. Давайте так. Тож ми маємо два контестента сьогодні. Є 60, скажімо так, бюджетна Юра, але з великим заварним блоком. І 970 Нівона, топ Нівони. Тут в нас супертехнології, як то великий дисплейчик, перемикання пінення молока за вас, гарне керування і джойстиком, і сенсорним дисплеєм. Що ще сказати? В принципі так. А в іншому то класичні технології. Чи вартує ця машина нова своїх коштів? Так вартує. Ця теж чи вартує? Так вартує. Просто відповідь. Ця коштує наразі 30 тисяч, ця 15, тут, чесно кажучи, між ними дві ціни. Тут, чесно кажучи, зрівняння, можливо, не дуже справедливо, але при тому тут кавова система, як на всіх інших Юра, дорогих серій. Єдине, що час роботи кавомолки тут все ж менший, ніж J-ки, S-ки. Тобто не думайте, що дорога серія варить так само, як ця. Дорога серія буде варити краще. Просто. І функцій більше, і автоматичних напоїв більше, і капучинатори інші. Юра дорогих серій знають, за що беруть кошти. Тож давайте вмикати. Зараз старе зерна випилось ось. І потестуємо, як ці машини нам приготують одне зерна. Тут
жорнова міняні, китайські мої стоять, тут жорнова оригінальні. Тут пробіг 5 тисяч шишок, скажімо так, тут 5,5 тисяч шишок. Це 19 рік, це 21 рік. Для справки. Теоретично повинні варити однаково. Плюс-мінус. Ну, подивимося. Так, давайте. Для очищення кавомолки використовуємо такий пристрій, як пилосос. Максимально правильне рішення. І тепер можемо засипати нове зерно. З чого ми почнемо? Ну, будемо використовувати мої 80х20, то, що коштує 780 гривень, і арабіку, відкриту Гватемалу Ла Лагуну. Прошу ознайомитись. До речі, є на сайті, якщо цікаво, теж почитайте, які відтінки, які смаки там є. Тож вперед. Тестування: відкриємо свіжу пачечку і будемо запускати кавоварочки на промивання. Першу порцію знищимо. А кавомолки тут з коротким кавоводом, однієї порції перехідної з головою. От, тож вперед. Запускаємо красу. Дивимося на супердисплей, нівони. Ця річ достойна, чесно кажучи. І керування гарне, і якість зображення теж дуже і дуже приємна. Так. Засипано. Тепер беремо чашечку. Промивання пройшло. Робимо одне еспресо в наш чорновий судочок або будь-яку ємність і вперед. Прошу. П'ята міцність при змачуванні інтенс. Об'єм 60 мл, 60 ні, 50 зробимо. Інтенс хай лишиться. Дивіться, по інтенс констансу при змачуванні. А чи розумієте ви, що констант це тиск десь там 10 бар або 9, а інтенс це навпаки зменшений тиск. От просто, ну так, для себе. Це для того, що якщо у вас мілкий помол, краще ставити констант перед змачуванням. Тиск більший. Мілкий помол продавить констант. Ну, насправді нам тут 60 мл і не треба, нам. От. І він міняється, кстати. До речі, оцей тиск, він має отаку криву. Є готування cancelled, то відмінено. І наступну порцію ми вже робимо тестову. Та й, в принципі, поки будемо запускати Юру. Так, єдине, що я зміню, певне, тут 50 мл. От, мені здається, що це буде вірно, я все одно 50. Save. Recipe saved і вперед старт. От, і ми вже готові до тестування, а Юра зараз у нас трохи нагрівається. То будемо так, щоб не витрачати свій час. Так, ну давайте ближче. В Юра автоматично на еспресо працює пеп-система, там у нас нема варіанту. Хочемо або ми не хочемо якесь предзмачування. Я ж підтверджую ще раз, це бюджетна модель, то не треба тут 45. Зробимо тут теж 50, щоб була справедлива в нас справедливе зрівняння, коротше кажучи. Так, ні, вона справилась. Так, Юра теж зупиняємо. Ставимо чашечку і готуємо наші 50 з Юра. 50 грам з Юра. Щось, пісню якусь нагадує. Так, далі Рінс, Експерт Модус, Еспресо, Волюм наш 50, Сейф. Ми готові. Так, пішло готування. Так, Юра нам наливає наші 50 і ми зараз потестуємо. Так, не вона. Кава 80х20, інтенс призначено. Гіркуватий досить насичений напій, який передає трохи чорного шоколада і легка кислинка накриває це все. Пити цікаво, смачно. Що хочеться виправити, гірчинку зробити меншу. Так, Юра,
З того, що я бачу, пінка явно більша. Більше кислинки, це більш м'яка, більш приємна для пиття кава. На цій каві по загальному профілю мені подобається більш смак з Юра. В принципі, можемо глянути таблетки. Таблетки для тих, хто розуміється, щось скажуть, для тих, хто не розуміється, нічого не скажуть. Попробую перекласти те, що я побачу. Юра таблетка досить крупний помол. Скільки тут грамаж? Ну так, навскидку сказати, не дуже багато, тут грам 13. Мені здається, в Нівони просто буде менший помол. Так. Таблетка, можливо, трохи більша, але не колосальна, і менший помол. Тому кава з Нівони гірчить. Що, спробувати зробити на клік більше? Давай. Відкриваємо бокову дверку, робимо клік більше. В більшу сторону можна завжди робити навіть на вимкненій кавомолці. Так, робимо порцію перехідну. А наступну будемо тестувати. Так, тож давайте повторюємо результат. Подивимося, один клік в більшу сторону. В принципі, помол на Нівоні не виглядав максимально мілким. Якщо ми переберемо, він стає схожий на кашу, і дренажнику працювати важко, відчутні відбої готування. До цього доводити взагалі на цій системі дуже погане явище. Хоча на Юра теж. Якщо ви перебираєте з мілким помолом, вам теж може забити відсік керма клапана. На Юра заварнику. Я легко повторюю цей успіх. Мені здається краще, що і пінка більше. Так, цікаво. Один клік в більшу сторону і, дивіться, шикарна кава. Краще стало. Смак. Щось посередині. Тобто, оця противна гіркота, давай називаємо її так, згашена. Кислинка з'явилась. Давайте так. Щось посередині між тим, що було, і тим, що стало. Пити цікавіше, кислинка приємненька, гірчинки стало менше, але на Юра все одно було краще. Щось так. Що можна зробити? Можна, в принципі, ще при змачуванні констант поставити мінімальний помол. Давайте так. Загальний профіль смаку дуже схожий. Але наразі, на Юра я поставив, воно зварило круту каву. На Нівоні доведеться погратись. Можливо, і в цьому буде різниця, що у Юра є більш широкий профіль смаку. Тобто, якщо ви не вгадали з налаштуваннями, Юра більш легко до цього віднесеться. То саме час, коли на кавомашині більше функцій, як в нашій 970, вам треба буде погратися. До речі, я б в цьому напій змінив би об'єм, поставив би 40 мл. І це вирішило всі запитання, оце так точно. Тобто воно розкрило б кислинку, ще б зменшило гірчинку і додало б насиченості напою. Так, 100%. Цікаво, до речі, що з кожним сортом кави можна зробити багато чого, міняючи різні налаштування на будь-якій кавомашині. Але мені здається, що Юра толерантніє до ваших помилок. Тут завершили. Тож, після очищення бункерів засипаємо Гватемалу лагуну. І 100% арабіка значно приємніше по аромату. Тобто, відкриваєш пачку, отримуєш задоволення просто від того, як приємно пахне кава. Це, як на мене, дуже важливо в каві. Тобто, аромат – це круто. Тобто, коли ви просто вдихаєте ці приємні квітучі смаки. Так, готуємо одну і тестуємо смак. Щось з приколів. Конкретно E6EB моделька, вона дуже серйозно відноситься до нагрівання блоку і системи перед готуванням. Можливо, на сучасній E8, EC, яка зараз існує, то саме, але дуже цікаво. Тобто, іменно перед готуванням, якщо в мене холодно, тут 8 градусів, кавомашина догріває себе, і про це видно на дисплеї, і двигає заварний блок вверх-вниз.
Так, ну нам так то все. І робимо тестовану чашечку. Так. Так, поки теж таку очисну чашечку зробимо на 970-й. І ми будемо готувати вже. Це, в принципі, цього вдосталь. Вперед Юра. І наступною приготує Нівонка нам нашу вже тестовану порцію. Так, ПЕП-система, як завжди, працює вірно. Порційна подача водички для максимального розкриття 100% арабіки, так точно. Оце ПЕП-система на Юра для арабіки. Оце воно. Ну що, давайте одразу тестувати. Приємна кислинка, фруктова, багата на цікаві смаки, які при цю каву приємно пити. Що я тут відчуваю? Сливка, яблучко, що це таке? Фруктовий букет. Так, Нівона тепер, що нам скаже. Але наразі після моєї 80/20 хочеться міцності. Ця кава з невисокою пінкою. Просто тому, що їй вже час, вона там їй чи 2,5 місяці, чи 3 місяці. З нею, звісно, складно. Той самий профіль, але більша кислинка. І з іншого боку, тут цікаво. Наразі оця кава вийшла краще на Нівоні. Тут відчувається сливка, причому вона відчувається досить яскраво. І от наразі приємніше пити з нашої Нівонки. Це цікаво. От наразі налаштування треба міняти на Юра Е6. Щоб витиснути з цієї кави, певно, міняти, меншим робити помола, щоб більш насиченою витягувати смак цієї кави. Давайте ближче покажемо, можливо, воно буде на камеру зрозуміліше, але от мені на Нівоні оця кава, вона більш темненька, то значить сюди більше кавового смаку потрапило нам в чашку. І по смаку воно все відповідає. Ця більш легка, ця більш насичена, приємна для пиття. Тож підведемо підсумки про двох наших героїв. Кавомашині круті. І не дивлячись на двохразову різницю в ціні, здається, що вони, в принципі, паритети. Але на Юра, от на тих налаштуваннях, що були, краще вдалася кава 80/20, тобто проста, недорога. На Нівоні краще вийшла дорога арабіка. Можливо, це особливість іменно цих налаштувань, але я думаю, десь щось в цьому є. Тобто, звичайно, коли такий перший досвід маєш, він самий правильний. Тобто, певно, на цьому і лишимо. Що Нівона 970 за того, що вона топ-модель з багатьма налаштуваннями, дозволяє вам регулювати відтіночки, більше функцій налаштовувати. Якщо ви просто хочете пити каву, в принципі, середнього цінового рівня, Юра за вас це зробить самостійно. Нічого дуже регулювати не треба, засипали, одразу отримали класну каву. Але темне посмаження не сипати ні туди, ні туди, це гарні кавомашини, не портите ні їм життя, ні собі смак. Гарна кава або середнього, або топ-рівня для машин заводу Остерфрізма дозволить вам оцінити всі крутезні смаки класних кав. Дякую, до побачення.